вітання глядачам телеканалу «Центральний» з підсумковим випуском новин «Середи» в студії працюю я, Олена Лісна. І далі традиційно коротко про головне за день. Рішенням сесії Каріну Дячун звільнили з посади заступника голови Полтавської райради. Поліція розслідує ДТП, внаслідок якого загинула 4-річна дитина. Під Полтавою в селі Копили розпочалися військово-польові збори. Сьогодні у Полтавській районній раді відбулася четверта сесія восьмого скликання. На порядку денному одне питання – звільнення заступниці голови Полтавської райради Каріни Дячун. Сесія довго не могла розпочатися, невідомі молодики блокували вхід до райради, але врешті-решт відбулася. Наші кореспонденти знають більше. Четверта сесія Полтавської районної ради скликалася на вимогу однієї третини депутатів. На порядку денному було одне питання – звільнення заступника голови Полтавської райради Каріни Дячун, фракція «Опозиційна платформа «За життя». У зв'язку з виявленням факту скоєння кримінального правопорушення. Сесію довго не розпочинали. На початку невідомі чоловіки блокували вхід до ради. Заважають, що грузин не пройде, що турму. Документи, на якій підставі з мене вимагали документи, і що ці люди? Хтось хулігани, і треба когось оберігати. От якесь питання, можете? Вони говорять, що це представники не районної ради, а це представники адміністрації. Питання про звільнення ініціював винести на сесію Андрій Олефіренко, голова фракції «Свобода» у Полтавській районній раді. Він говорить, що коли депутати голосували за її кандидатуру на посаду заступника райради, вони не знали про кримінальне провадження в біографії Каріни Дячун. Даний факт, те, що один з депутатів мав кримінальне провадження, і ще цей депутат був обраний заступником голови Полтавської районної ради, дискредитує як Полтавську районну раду, так і весь інститут депутатства. Це потрібно питання було піднімати, і фракція «Всеукраїнське об'єднання «Свобода», незважаючи на те, що це непопулярне рішення, але ми його ініціювали, і сьогодні відбулося те, що більшість депутатів показала своє ставлення, ну і відновила статус депутата Полтавської районної ради. На сесії були присутні 36 депутатів. Розпочалося засідання із технічних питань підготовки бюлетнів для таємного голосування. Після того, як лічильна комісія зачитала протокол голосування, депутати отримали бюлетні та почали голосувати. Всього присутніх на сесії депутатів 36, отримали бюлетені для голосування 34. Виявлено бюлетені в скринці 34, з них недійсний – 1. Про дострокове припинення повноважень заступника голови Полтавської районної ради Дячун Каріни Андріївни проголосували за 30, проти 3. Вирішили, відповідно до статті 55 Закону України про місцеве самоврядування в Україні та враховуючи результати таємного голосування, вважати достроково припиненими повноваження заступника голови Полтавської районної ради Дячун Каріни Андріївни. Таким чином, більшість присутніх депутатів проголосувала за звільнення. Представник партії «Рідне місто» Микола Перепелиця говорить, задоволений, що сесія відбулася і в цьому питанні нарешті поставлена крапка. Після того, як в соціальних мережах розганялася інформація, депутатам необхідно було реагувати. Депутати на сесію зібралися, кворум, як ви бачите, з лихвою є. І кожний виразив свою думку і ставлення до цієї ситуації. Однак є ті, хто з рішенням не згоден, як депутат від фракції «За майбутнє» Олег Решетило. Він зауважив, це просто політичні змови проти депутата від партії ОПЗЖ. Вони всі святі люди. Вони напали на ту дівчину, тим самим вони сидять сьогодні на шиї у громади Полтавщини. Фактично, ще вони путнього нічого в житті не створили для цієї громади за ці півроку. Зато натомість вони сьогодні зайняли кучу часу і вашого, і нашого, і всіх, на себе потягнули одіяло і зробили політичну розправу, і знищили ту дівчину просто. Не згодна із рішенням депутатів і сама Каріна Дячун. Вона буде оскаржувати це рішення в суді, адже вважає, що цей інцидент ніякого впливу на її політичну роботу не має. Ні, я не згодна, я буду оскаржувати його в судовому порядку. Так, була така ситуація дійсно, але на мою політичну діяльність ніяк вона не впливає, так як ця ситуація була задовго ще до цього. Нагадаємо, що кримінальне провадження, через яке звільнили Каріну Дячун, відкрили у липні 2019 року, коли вона в одному з магазинів непомітно взяла смартфон, вимкнула його та принесла додому.
Після визнання своєї вини під час судового засідання Каріна Дячун отримала штраф у сумі 850 гривень. Отже, судимості у Каріни Дячун немає. А наприкінці 2020 року її було обрано заступником голови Полтавської райради від ОПЗЖ. Євгенія Манич, Ігор Лук'яненко, телеканал «Центральний». Сьогодні біля Полтави авто збило 4-річну дитину та жінку. ДТП сталося близько 11 ранку у селі Абазівка. Поліцією було встановлено, що водій автомобіля «Сітроен» скоїв наїзд на людей, які переходили дорогу по пішохідному переходу. Чоловіка затримали в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. Наразі вирішується питання щодо повідомлення йому про підозру та обрання запобіжного заходу. Адже дитина після аварії загинула. Внаслідок наїзду дитина отримала серйозні тілесні ушкодження, одразу була доставлена до дитячої лікарні, але на превеликий жаль, як повідомили лікарі, близько 12-ї години вона померла, оскільки тілесні ушкодження, які вона отримала, були несумісні з життям. Жінка, яка переходила з дитиною дорогу, вона також наразі перебуває в лікарні в Полтаві, де їй надають допомогу фахівці. ДБР повідомило про підозру екс-голові Держгеонадр. Слідчі Державного бюро розслідувань повідомили про підозру колишньому голові Державної служби геології та надр України, який підробив офіційний документ та безпідставно звільнив працівників. Екс-посадовець підозрюється у незаконному звільненні працівника з особистих мотивів та у службовому підробленні. Санкція статті передбачає обмеження волі до 3 років. На цей час досудове розслідування триває. За даними слідства, у 2019 році посадовець незаконно звільнив з посади начальника юридичного управління Держгеонадр, щоб влаштувати на роботу іншу особу. Підставою для звільнення він вказав перебування працівника на лікарняному протягом 150 днів, хоча не мав для таких аргументів жодних підтверджувальних документів. Полтавському притулку для жінок виповнилося 4 роки. За цей час в його стінах знайшли прихисток близько 300 осіб. Про найбільші досягнення закладу за цей період знає Івана Бурлака. Якщо в родині кризова ситуація, у Полтаві можна звернутися до центру для жінок, які опинилися у складних життєвих обставинах при благодійній організації «Світло надії». Там гарантують безпечне місце перебування із повною анонімністю не лише для жінки, а й для її дітей. І як запевняє директорка притулку, їх тут знайти практично неможливо. Наверное, самое такое достижение, что за 2 последних года ни одна женщина не вернулась к агрессору. Это достижение большое. И женщины, которые поступали сюда, у которых была проблема одна, они работали домохозяйками, мамами, но никогда не работали в коллективе и не знают, что это такое. То сейчас, на данный момент, эти женщины все трудоустроены, снимают жилье в Полтаве. Одним із важливих соціальних проєктів організації стало відкриття принт-студії MySpace, де можуть працювати жінки, які постраждали від домашнього насильства. На такому підприємстві вони мають змогу реалізуватися та стати економічно незалежними від своїх кривдників. Їм цікаво, це нове, тобто вони можуть самі придумувати логотипи, самі придумувати якісь такі круті фішки на футболки, на сумки. І їм це подобається, і в принципі це хороший заробіток. Анна працює на принт-студії. В 2019 році вона потрапила в притулок як жертва домашнього насильства. Ну, насилля у мене було на протяжении почти 8 років, у мене 3 дітей. Меня перевели вообще с другого города, потому что уже не видели никакого варианта. Тут я прожила 3 месяца, потом меня устроили на громадские работы. Я полгода отработала на громадских работах. Суть моей работы, наверное, заключается в том, что я очень много понимаю девочек, то есть пережившие сама уже это все, мне проще найти к ним подход. Окрім принт-студії, Анна займається соціальним супроводом постраждалих. Тепер вона сама надає консультації та допомагає жінкам покарати кривдника. Тобто от ці моменти, коли потрібно працювати з агресорами, тобто добиватися того, щоб кривдника дійсно наказали. Тому що, ну, в моєму випадку ми не добилися того результату, і тому я максимально вижимаю з себе, коли це стосується вже моїх клієнток.
Тож головним завданням центру, окрім захисту жінок, є інформування суспільства про те, що не потрібно мовчати, коли йдеться про домашнє насильство. Адже поки ця проблема буде замовчуватися, результату не буде. Івана Бурлака, Ігор Лук'яненко, телеканал «Центральний». На Полтавщині розпочалися військово-польові збори. У селі Копили на березі річки Коломак традиційно п'ятий рік поспіль збираються вихованці до призовного віку Терешківської територіальної громади. Цього разу це майже 120 дітей з різних територіальних громад приїхали спеціально на відкриття. Збори триватимуть 6 днів. На відкритті були Анна Ружін та Максим Гуміров. У березовому гаю на березі річки Коломак розгорнулося наметове містечко. Тут найближчими днями житимуть учасники польового вишколу. Спочатку у клубі військово-патріотичного виховання молоді «Патріот» працювали лише з учнями 10-11 класів, так званого допризовного віку. Але на сьогодні ми вже працюємо з дітьми, починаючи з 5 класу, зазначає голова громадської організації Григорій Маляренко. Зібралися переважно учні Терешківського ліцею, але на відкриття запросили і гостей з сусідніх громад. Всього близько 120 дітей. Програма у нас стрільби, у нас є гвинтівки пневматичні з оптікою, ми проводимо стрільби на відстані 50 метрів, у нас 200 метрів канатної смуги перешкод, яка натягнута в лісі, і включаючи навіть переправу через річку. У нас розборка зборка автоматів, у нас є група лазертаг, ми проводимо тактику бою, у нас є човни, ми проводимо також форсування річки. Тож учасники навчатимуться стрільбі, тактиці бою, долатимуть смугу перешкод. У перший же день на них чекають показові виступи та можливість покататися на човні. Одягають рятувальні жилети і по черзі під керівництвом досвідчених профі долають відстань по водному простору. Під час заходу демонстрували бойову техніку, зброю, проводили заняття із військової справи та рукопашного бою. У цьому допомагають зв'язківці, гвардійці та безпосередньо сама Терешківська громада. Очільник громади зазначає, військово-патріотичне виховання молоді важливе і варто цьому приділяти увагу. Повернувшись з війни, ми зрозуміли, що це першочергова задача. І починаючи з 16-го року в нас проходили ці збори. Кожного року ми нарощували потенціал, краща техніка, краща взаємодія з Збройними силами, з Національною гвардією, службою правопорядку. І з кожним роком кількість локацій лише збільшувалась, кількість дітей збільшувалась. І на цьому зупинятися не збираються. А ще на присутніх від десантників чекала справжня програма. Стрибок з парашутом. Спочатку увага всіх присутніх прикута до маленьких крапинок в повітрі. Так десантуються на визначену локацію хлопці. Після висадки підводних диверсантів гвинтокрил робить коло і йде на посадку на майданчик. Мі-8 приземлився і всі охочі мали змогу поспілкуватися з екіпажем та зайти до кабіни гвинтокрила. Роман Чуб уже 4 роки підкорює повітряний простір. Кожним роком у нас все більше і більше цікавих прыжків, цікавих командировок, куди їздимо, нові задачі. Дуже багато цікавого, емоції, які дуже тяжко з чим-небудь зрівняти. Це постійно щось нове, постійно щось цікаве. Куча вражень, куча всього дуже цікаво. Гуртківці говорять, що їм тут подобається. Деякі тут вперше, а для когось це вже добра традиція. Євген Смірницький уже вдруге та хоче навчитися чогось нового. Ну, по-перше, це цікаві змагання, це лазять по канатам, стріляти, розбирати зброю. Також цікавими є чергування на кухні, чергування вночі, чергування на блокпості. І плюс цього додає цікавості те, що ми робимо це все самі, строїмо це все самі. Анна Ружін, Максим Гуміров, телеканал «Центральний». Стихійна торгівля – явище, яке в містах побороти вкрай важко. І досі в Полтаві біля ринків, проїжджих частин та між багатоповерхівками можна зустріти людей, які реалізовують продукцію з власних городів. Який штраф загрожує за таку торгівлю та наскільки шкідливо купувати цю продукцію, розповість Івана Бурлака. Влітку торгівля домашньою продукцією пожвавлюється, адже з'являється більше сезонних овочів та фруктів. І якщо люди продовжують купувати городину, значить попит є. Свіжа полуниця, малина, черешні та зелень – такий товар зараз майоріє чи не на кожній вулиці міста. Бабусі запевняють, все вирощене в домашніх умовах. І це не стихійна торгівля, а спосіб вижити і отримати хоч якийсь додатковий заробіток. У пенсіонерів пенсія маленька, тому приходиться займатися таким торговлею.
уличной. На рынке, да, там местовые надо платить. Поэтому приходится вот стоять. Обычно вот тут же зиги на балковые, вот тут приходят после обеда, десь на 5, чтобы как люди с работы. Ну а мне далеко, я колись приехала, стояла, что еще хуже, чем это. Багато продавців, багато, покупців нема. А це ще кінець місяця теж. То стараємо дешевше, щоб тільки брали. Торгувати на ринку продавці відмовляються. Кажуть, товар сезонний, а за місце на точці потрібно платити цілий рік. Та й великої виручки вони за продаж ягід не отримують. Говорять, їм вистачає коштів на квиток в Полтаву та на продукти харчування. Але як би там не було, торгівля городиною у невідповідних місцях і без документів заборонена законом. У інспекції з благоустрою зазначають, постійно з поліцією проводять рейди. Проте покарати усіх правопорушників практично неможливо, адже сьогодні людина тут стоїть, а завтра змінила локацію. По 152 статті передбачений штраф від 340 до 1700 гривень. Залежить, це приватна особа, підприємець, ну і від суті правопорушення. Якщо встановив велику якусь споруду і з неї здійснює торговлю, то це одне. А якщо поставив невеликий столик, то це зовсім інше. Але дані адмінматеріали розглядає адмінкомісія і накладує штрафи на порушників. Лікарі теж не рекомендують купувати товари, які продають при дорозі, а особливо зелень. Вона має сильні сорбційні властивості, а на рівні 1 метра від землі є велика кількість пилюки, яка містить різні продукти розпаду. Тому що в повітрі, ну, взагалі на вулиці більше циркуляція важких металів, тобто діоксинів, дуже велике бактеріальне навантаження, грибки і тому подібні найпростіші, тобто ризик зараження взагалі дуже набагато вищі, ніж в закритих приміщеннях, тобто в магазинах. Тим паче дуже враховувати потрібно температурний режим, при якому зараз от літом дуже швидко починають множитися як і бактерії, так і різні характеру мікроорганізми. Ну, виходячи з цього, інспекція по благоустрою рекомендує скуплятися на ринках, де товар уже перевірений лабораторно, або в магазинах. Де купувати продукцію – вільний вибір громадян. Проте нагадаємо, що покупець має право отримати інформацію про товар у того суб'єкта господарювання, у якого він здійснює покупку. На вулиці ж ви таких документів не отримаєте. Івана Бурлака, Сергій Сіпітий, телеканал «Центральний». У Полтавському театрі імені Миколи Гоголя відбулося закриття 21-го концертного сезону Полтавського академічного симфонічного оркестру. Через карантин довгий час музиканти змушені були проводити репетиції та виступати онлайн, перебуваючи на відстані один із одним. Тож цей концерт став для них справжнім святом. Музиканти Полтавського академічного симфонічного оркестру сезон закривали безсмертною класикою. Літературно-музичною композицією Євгеній Онегін, мовою оригіналу, за мотивами роману Олександра Пушкіна. А ще глядачі мали змогу оцінити симфонію Петра Чайковського у виконанні оркестру під керівництвом народного артиста України Віталія Скакуна. Це подія надзвичайна для нашого міста, тому що взагалі-то існування симфонічного оркестру, який в такий складний час живе і веде активну концертну діяльність, це феномен. Все робить, щоб ми відчували мир, спокій, єдність. І я думаю, це не тільки естетичне враження, але дуже великий розум, що Чайковським ми закінчуємо такий великий концертний сезон. Упродовж останнього року музикантам доводилося нелегко. Карантин змусив працювати на самоті для спілкування, використовуючи лише інтернет. Цілий рік був дуже складний, найскладний. У нас групові заняття. Ми маємо чути один одного, ми маємо дихати один з одним, ми маємо спілкуватись. А коли ти сидиш вдома біля монітору і не чуєш, не співпадає в тебе нічого, це катастрофа. Нам треба бути разом, треба працювати разом. Я не уявляю, як це можливо взагалі, але це дуже складно, коли музиканти займаються через комп'ютерний монітор і чують один одного. Але все ж таки намагалися, працювали як могли, не зупиняли. Полтавський академічний симфонічний оркестр, незважаючи на труднощі, пов'язані з пандемією коронавірусу, зумів зберегти колектив і примножити своє сценічне мистецтво. Це оркестр-труженик.
це кожного дня музиканти працюють, працюють над слідуючим концертом. Тому це герої сьогоднішнього дня. Вони йдуть завдяки своєму таланту, майстерності, свого времени. Це щастя, коли ти граєш таку музику і коли ти займаєшся своєю улюбленою справою, це просто щастя. Анатолій Васильович, Ігор Лук'яненко, телеканал «Центральний». А на сьогодні це все. В студії для вас працювала Олена Лісна. Дякую за увагу та бережіть себе. І побачимось в ефірі «Центрального».